Вона ще не знає, що не всім дітям так пощастило. Але ж ви знаєте. Надішліть зі свого номера в мережі Лайф СМС на номер 2006 і з вашого рахунку буде знято 1 гривню. До зібраної суми Лайф додасть свої кошти та перерахує на потреби дитячих будинків. А был ли мальчик? Может, мальчика и не было никакого. Так, зачекай. Тут Максим и Оленка, а у нас Надійка и Тарасик. А, ось, бачу. Це незвичайна вистава. Тут за кожним кріслом у залі дитячі долі. Всі кошти від вистав будуть перераховані на допомогу безпритульним дітям. Благодійна програма від Life. Допомогти так легко.